зірвали нашу першу сливку. Наш такий баклажан. Це наш перчик. Це у нас рожеві. Отака буде на посадку. Але тут гірки не так сильно беруть. А це отакий дайкон. Сливка пішла. А картопля? І подивимося кавунчик. І наш баклажан поскільки? Ну як? Водки, Ахмед. Точно? Та не буду дурити. Слава Ісусу Христу, слава Україні. З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні ми зірвали нашу першу сливку. На полі. Вже на полі я не знімав. Попався отакий. Бачите, такий гарний рожевий там ще одна попалася. І ми, правда, перетираємо, бо то і дощі, і так. Перетираємо ми нашу сливку, це два пака. І картопля теж перетирається, все, щоб гарна була така, бачите, рожева, така Baltic Rose, супер. Ну і така в нас є. Зараз детальніше покажу, розкажу, що в нас є на ринок. Це наш такий баклажан. Суперові, бачите. От така наша сливка номерна. Це наш перчик. Отакий від сакати. Два сорти видно. Тоже від сакати. Капуста. Пізня, ну вона у нас вийшла за середню. Ну і буде до пізня, вона ще не росте. Але думаю, треба взяти і наша савойка. Бачите, і наша савойка. От такі у нас буде завтра, але це ще не все. Це у нас рожеві. Такі гарні теж. Ну це тепличні вже, непогані. Огірок. І ще є огірок. І наша диня. Правда, диня не на ринок. Отакий талісман від сакати. І ще одна новинка. Ми пробували сьогодні кавун. І кавун дуже суперовий. Але це буде вже про кавун. Тема друга. І ми розкажемо детальніше все. І наша картопля. Це поки в ціні ще 15 гривень за кілограм. Яка є, така буде. Таку меншу ми, певно, лишимо на посадку. Отака буде на посадку. Таку можеш не витирати, а в ящичок. А тут ми маємо такі сітки на картоплю. Червоний до червоного, бачите, піде. Це буде все в сітках, це 3-5 кілограм. Це буде на біло. І вона гарно дивиться. Ну, зараз ми це детальніше покажемо. І так як сезон скоро картоплі піде, ще трохи, тому що цей рік дуже скоро воно все дозріє. Ще з місяць, певно, і буде в цьому році раніше. І кому треба сітки на картоплю велику, двадцятка, по 100 штук, агротерми можете заказувати. Хто хоче собі купити або такі, або на зелені, на капусту, на які хочете. Так що в агротерми можна вам заказати. Ну а ми кожен рік заказуємо просто отакі сіточки. Тому що ми і цибулю продавали в них, і картоплю червону продавали. Це все ми продавали. Бачите. Зараз упакують. Я покажу, як воно виглядає. Ще в нас є гірки. Гляньте, які він здорові. Але тут гірки не так сильно беруть. Але по одному може купляти. По одному. Ну, в мене його багато. Смакуємо, любимо. Можна її заквасити. Що хочете робити з борщом? Що хочете собі зробити? І це ми будемо готуватись. І в скорому, десь буквально через недільку, в мене вже буде трошки кавун на продаж. Так як ми сьогодні на один попали, по признакам, що він вже готовий, він в дійсності готовий. Внуки їли. Ну, супер. Я попробував, точно, від Херсонського. Другі говорили, що солодості нема. Є тут солодість, є тут все. Цього року це якраз погода їм і допомагає. Кавунам, так само і помідорам, що стигне. Ну, все стигне. А це отакий дайкон. Здоров'я. Здоров'я, чесно, він здоровий. Тут суперові. Дайкон від сакати. Непоганий. Слабо він тут йде, але трохи вирвали.
Подивимося, як він піде в нас. І дівчата кажуть, пробували нашу сливку. Кажуть, смачні. Смачна. Ну, вона ще смачна непогано, бо вона польова. Трошки більш достигніший, але всередині червона добра. Зараз покажу вам. Набита супер. Якраз на закрутку. Ось такі. 5 кілограм, так? Вони на 5 кілограм. Отакий вигляд мають. І непогано будуть. Беруть теж добре. Хто хоче. Оце картошка, смачна, дуже смачна. Ще будуть наші огірочки. Завтра я вам покажу на ринку, що до чого. Як збирали, так як, то знаєте, другим разом більше, бо у нас було менше народу. А так покажемо, розкажемо, які товари у нас на городі. Якраз і кавун піде, все я покажу. А завтра покажу вам на ринку, що по чому піде наш помідорчик. Знаю, що на гуртовому трошки ціна впала. Ну і подивимося, що вони дадуть за наш такий польовий огірочок. Дивимося. Помідорчик. Дивимося. І ми на ринку. Наш такий товар. Подивимося, по скільки будуть помідори, така сливка наша, польова, перчик, рожевий, картопля, теж взяли, накопали. Це своя малина і наша суниця. Сусід грибочки передав. Назбирав білих грибочків і каже, продай мені. Наші огірочки, капуста, це вже пізня на середню, раніше посаджена, значить вже ціна, подивимося, 15 гривень і савойка. Ну і наш баклажан. Подивимося по ціні, в кінці скажу, що до чого. І ще й у нас груші сусід передав. Надія, що може продасться сьогодні. Але ринки тут, самі знаєте, як на ринку беруть, не беруть. Головне, залежить це від ціни. Скільки, що почув. Так, як вже на гуртовому у Львові помідор трошки приопав. Ну, рожеві ціни це ще. Він ще стоїть від 40 до 60 гривень, залежить які. Ну, тут хоч би 60-50, щоб коштував. Непогано. Ну і перчик такий. На начинку якраз до салатів. Ну і наш сливка. Непогана сливочка. Кажу, що вона номерна. І отака. Ну, м'ясисто, добра. На закрутку якраз. Дивимося, що буде по ціні. Покажу, розкажу. А так, ще ранок. Ми приїхали, як то кажеться, перші. Тому що і місце треба зайняти, ну і так. По ціні розкажу, кажу я до обіду, а потім зроблю відео. І розкажу, яка ціна, чого була і як беруть. І є ще кавун, для проби один привіз. Але показувати пізніше вже буду. Подивіться теж ціна як. Всім здоров'я, дивимося далі. І подивимося кавунчик. Розрі 20. Мазім або щось похоже така по 55. І узбецька 70. Кукуруза у нас 15 гривень. Великий качан. Як Добриня, здорові. Сливка пішла по 35, це вже лишилося. Це роздріб. Рожевий пішов 60-50, вже такі. Малину по скільки взяли? По 40. По 40 літрова баночка. А суниці не захотіли, нічого самі зімо.
А картопля? За 15, добре. Нашу капусту не захотіли. На гуртовому ринку по 20 продавали 15 і 15. Нічого, будемо зараз ми квасити. І наш баклажан по скільки? 25 пішов. Ну, погано. А гриби по скільки ти продала? 300 кіло. 300 кіло було? Ясно. Сусіда гриби. І у нас отакі гарні квіти. Лілії по скільки? 80. Лілії по 80. А це однотонні, а де решта кольора? Ми ще з'їли. Зрозумів. А це у вас 305 як? 305 гортензії. Як, скільки? 350. 350. Чорнобривці 50. І такі крупні. Чорнобривці 50, кажуть. І так, як я привіз свого кавуна, зараз я просто принесу його. Все ж таки одного ми привезли. І попробуємо, що, який він всередині. І нехай люди скажуть смак. А це наш. Такий приніс. Він трохи різняється, звичайно. Але по хвостику, по баранчику, ще як кажуть, і потім визначення не було. Тому що він не засох. А кавун вже добрий. Зараз ми попробуємо його розрізати. Зараз Макс скажеш, добре? Оце такі наш. Тут треба було зважити, то є, певно, кілограм десь 8-9. 11 я вдома залишив. Супер. Правда, файне? Файне. Ріж скепкове і хай дівчата пробують. Файне. Це я спеціально привіз. Поріж скепками, будь ласка. Мені невдобно. А я бачу, що файне, бачу, як бджоли їде. Ви попробуйте. Та й нітрати не було, кажу. Мене там в групі питали, як там з нітратами, знаєте, з внуками поїли. Животи не боліли. Ну як? Це є наш рогізнянський. Рогізно. Можна виростити і на, як кажеться, заході України. Просто цього року дуже добра погода для кавуна, чесно кажу, дуже добра. Ну і треба знати ще, звичайно, як його вирощувати. Це є. Ну як? Вот як мед. Точно? Та не буду дурити. Я не вірю, що таке можна в Яврі вирощувати. Можна, можна його, можна. Просто супер. Добре, дякую. Рекомендую. Добре, дякую. І як? Смачний? Можна тут виростити, це правда. Це з рогізна, це не з обшийку, кажу зразу. Рогізно. Правда, розрізав хлопець херсонського. Звичайно, краще, зразу кажу краще, просто в мене трошки менший був. І тут більше ж налитись до кінця. У мене як середина трошки добра, але непогане, а цей взагалі супер, суперові. Це продає купив, продав. Але знаєш, що він не з Херсону, гляньте, бачите, це наш. І такі огірочки по 50. Свої ми продали 60 і 50. Ну, у нас більше були до корнішончиків. А так від 40 до 60 гривень. Де ношувари? Так. І малина 25. Це 250 чи пів літра? Пів літра, 25. І привезли свою домашню по 15. Це вже такі гірші. Зрозумів, а кабачок? 20. Кілограм, так? І є вже ліщина, бачите? Я вчора пробував, у мене не така, а тут бачите вже. О, які? Так. А в мене молоденькі, а тут дивіться які. Вже на 40. І малина 25? 30. Це літрова, це півлітрова. Скільки ожена? Такі рожеві по 80. Огірок пішов по 60, а трошки більше по 50. Так як його зараз, кажу, немає. Ну, у мене тепличний, ще беруть. І квіти як беруть? Трохи. Квіти. Беруть, так. А груші по скільки ти продала?
35 і 25. Розумію. 30 і 25. Сусідка передала, трошки передає нам, трохи продали цього. Хочу сказати вам, кавуну врізали трохи, так положили, просто положили. Це наш, звичайно, середина. Більш сукруткіша, як я говорив, краї непогані їсти можна, говориться, як які попаде. Але хто ще хоче по овочах і кавунах решта продати чи купити, самі давайте рекламу собі в моїх коментарях і шукайте один другого. Так ви можете собі купити і продати ту саму різну продукцію. Є багато груп, звичайно. Але мене просять, кажу, як дивляться багато. Ви можете номер телефону, тільки дайте номер телефону буквами, прописью. Тому що такі може не прийняти YouTube. Всім здоров'я. Ми ще будемо трохи продавати капусту, мабуть. Вже різати не буду, це пізня, непогана, добра. Ну, савойка лишилися 4 була. Бананка було 12, 8 продали. І одну взяли тільки таку. Вона набита. Добре, ну, набор супер, квасить можна. Що й будемо робити? Ну і трохи в нас помідора лишилося, небагато. Ще постоїмо, але це треба цілий день, щоб трохи продати. Це наша продукція продана. Щоб ми продали. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення. Капуста.